Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «ЮА Одеса» новини про найголовніші події життя Одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Сьогодні о 10 ранку в Одеському окружному адміністративному суді відбудеться засідання по справі руйнування фасаду пам'ятки архітектури будинку Лібмана. Свідками по цій справі виступають наші кореспонденти Олена Попель та Сергій Коняхін, які на власні очі побачили, як з будівлі відбивають ліпнину. Позаду мене знаходиться кривава пляма. Вчора частина будинку впала на людину. Постраждали студенти Одеської національної харчової академії. На Гоморину хлопець проходив поряд з будинком Лібмана, і йому на голову впав шматок декоративної ліпнини. Травма виявилася несмертельною. Зараз чоловік знаходиться у реанімації міської лікарні номер 11. Діагнозом перелом теменно-затылочной области черепа с субкраниально небольшой гематомой. Состояние было у него в состоянии оглушения. Был взят в операционную, произведена трепанация черепа, излечена гематома, обработана. Після цього випадку фасад огородили попереджувальною стрічкою. Аби ліпнина знов не обвалилася на перехожих, комунальники вирішили її збити. Ліпніна, щоб ні, то, от, ні на кого не впало. Поки робимо, куди вишка достає. Будинок Лібмана – пам'ятка архітектури 19 століття. І ліпнина, яку збивають, її прикраса. Чому саме так вирішують проблему аварійного стану будівлі, керівник комунальників говорити відмовляється та загрожує розбити камеру. Я не хочу, щоб мене знімали. Уберіть камеру. Я говорю, камеру уберіть, щоб я не розбив камеру, я говорю. На конфлікт знімальної групи з робітниками житлово-комунальної служби відреагували одесити. Сидів в машині, я побачив, що він камеру перекриває, і от це вийшло поінтересуватися. Взагалі безпорядок повніший твориться. 1 апреля люди гуляють, центр Одеси, Дерибасовська вулиця, і дом розбитий, стоїть, на голову камні сипляться. Вони зараз запрещають вам знімати про це, розказувати про це людям. Чекатимемо на подробиці від моїх колег у наступних ефірах «ЮА Одеса». Сьогодні о 14-й годині в Одеському апеляційному суді розглядатимуть справу Лаші Герасіна та Манучара Варшанідзе, яких підозрюють у скоєнні замаху на вбивство очільника міської організації партії «Сила людей» Олега Михайлика. Нагадаємо, в Михайлика стріляли 22 вересня в Одесі біля його будинку. Тоді куля потрапила чоловікові до грудної клітини з лівого боку, серця не зачепила. На суді будуть присутні наші кореспонденти, які детально розкажуть усе у вечірніх випусках. Отже, залишайтеся з нами. Міський голова Геннадій Труханов запропонував обладнати в ряді місць Одеси тривожні кнопки, пов'язані з муніципальною системою відеоспостереження. Про це він повідомив у ході апаратної наради. За словами мера, за допомогою такої кнопки людина, що потрапила у біду, зможе звернути на себе увагу оператора Центру інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики міста Одеси. І навіть зв'язатися з ним. Це особливо актуально у віддалених місцях, наприклад, на трасі здоров'я, де одесити люблять гуляти в різний час, в тому числі у вечірній. Ситуації бувають різні. Наприклад, людина йде від переслідування, бачить відеокамеру, натискає кнопку, зв'язується з оператором і розуміє, що вона не одна, що за ним спостерігають, заявив Геннадій Труханов. У свою чергу, начальник центру Борис Магазіннік повідомив, що поки в Одесі таких тривожних кнопок немає, оскільки обладнання дуже коштовне. Але в разі наявності фінансування реалізувати ідею мера можна. Прорахуйте, будь ласка, надайте всі варіанти, а ми подумаємо над фінансовим питанням, підкреслив Геннадій Труханов. На Одещині розпочалася ялинкова компанія 2018-2019 років. На неї лісогосподарські підприємства Одеського обласного управління лісового та мисливського господарства запропонували заготівлю та реалізацію новорічних ялинок в обсязі 22 тисячі 750 штук. Також на спеціально створених плантаціях вирощується 111 тисяч кримських сосен, придатних для реалізації. Кожне дерево маркуватиметься біркою або самоклеючою стрічкою зі штрих-кодом, яка містить інформацію
інформацію про місце заготівлі, що підтверджує законність її реалізації. Вартість новорічних ялинок за погонний метр в залежності від району та місця вирощування становитиме від 60 до 100 гривень за погонний метр. Також лісова охорона державних лісогосподарських підприємств, що належать до сфери управління Держлісагентства та розташовані на території Одеської області, проводить додаткові заходи з охорони хвойних насаджень від незаконного вирубування у передноворічний період. Будь-яку інформацію щодо придбання новорічних ялинок можна отримати за телефоном гарячої лінії 048 799 94 77. Також по цьому номеру можна повідомити про виявлені вами порушення щодо незаконної заготівлі та реалізації ялинок. Мої колеги сьогодні завітають до Великодолинського лісогосподарства, аби на власні очі побачити, як готують символи новорічного свята. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у середу, 5 грудня, по Одесі та області очікується хмарна погода. Ввечері можливий невеличкий дощ зі снігом. Вітер здебільшого північний 3-4 метри на секунду. Температура повітря від 0 до плюс 1 градуса. Температура морської води плюс 4 за Цельсієм. На цю годину у мене вся інформація. Ми з вами побачимо зовсім скоро. Дякую за увагу, гарного ранку та вдалого дня.